Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні у цій студії ми говоритимемо про те, хто ж забруднює річки, великі і малі, нашого краю, нашої області, загалом України. Про це все згодом. Приводом для сьогоднішньої нашої розмови став черговий запит народного депутата України Володимира Литвина, в якому він закидає власне забруднення річок, зокрема Хомори, Случі, а також Дніпра, нашій області. Півроку тому мною було зроблено декілька депутатських запитів до прем'єр-міністра України з приводу отруєння річок Хомора і річок Случ. Встановлено слідством, що це результат діяльності Понінківської картонної фабрики, картонно-паперового комбінату. Результатів нуль. Днями знову трапились викиди отруйних речовин, масова загибель риби. Люди не можуть користуватися водою. А нагадаю, що крім всього іншого, і таке місто, як Новоград-Волинський, 56 тисяч людей також користуються водою з річки Случ. Мною ставились очевидні вимоги від імені людей. Перше, хто є власником цього підприємства, оскільки вони діють нахабно і цинічно, не зважаючи на жодні заборони. Більше того, на територію цього підприємства вдалося зайти тільки під прикриттям спецпідрозділу поліції, слідчим, прокуратури. Судячи з усього, сліди тягнуться нагору, у Київ. Друге, дати доручення Національній академії наук дослідити, що це за отруйні речовини і що потрібно зробити для того, щоб очистити воду, виділити необхідні кошти, провести необхідні роботи за рахунок резервного фонду Кабінету міністрів України і нарешті зупинити діяльність цього підприємства на час розслідування. Ви думаєте, що яка була реакція на це звернення в частині зупинки підприємства? Послали. Ну, зрозуміло, коли до суду, але отруюють. Від профільного міністерства отримуються відписки, і сутність зводиться до чого? Здійснювати моніторинг екологічної ситуації. Моніторинг здійснюємо. Люди хворіють. Водою користуватися не можна. Отакі от закиди на, власне, в город Хмельницької області і представників фабрики, яка розташована на Полонщині. Сьогодні у цю студію ми запросили, власне, представників фабрики, представників об'єднаних тергромад і представників контролюючих органів. Знайомтесь, шановні глядачі, сьогодні до нас завітали заступник генерального директора підприємства Хмельницька, перепрошую, Понінківська картонно-паперова фабрика Артем Тарасенко. Разом з ним заступник головного енергетика підприємства Олексій Жуков. По праву руку від мене Олександр Коблай, керуючий справами, секретар виконавчого комітету Полонської міської об'єднаної територіальної громади, та Олег Ліщук, начальник відділу Держекоінспекції у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. І перше запитання, Олеже Івановичу, до вас. В закиді, власне, в депутатському запиті, давайте говорити так правильно, все-таки йшлося про, вказувався конкретний забруднювач. Нагадаю глядачам, що вся історія попередня відбувалася півроку тому. Що вдалося дізнатися екологам? Ви тоді виїжджали наші знімальні групи і на підприємство, робили заміри води, річок. Що тоді знайшли чи не знайшли? Нічого. Ситуація щодо Понінківської картонно-паперової фабрики почала розвиватися із кінця зими, початку весни 2016 року, досить гостро. І весь цей час ми фабрику тримаємо, в принципі, як у полі величезної лінзи. Дійсно, в полі напруги теж суттєво. Ну, звичайно. Дійсно, був недопуск фахівців Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області та у Житомирській області. Тоді проводилася спільна перевірка на територію суб'єкту, за що було притягнуто до відповідальності керівництво фабрики.
Після даного недопуску все-таки Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області, а також Державна екологічна інспекція України, тому що ряд перевірок проводилося спільно Державної екологічної інспекції України і Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області та інспекції відповідно у Житомирській області. Всі фахівці потрапляли на територію підприємства, досліджували всі ці питання і документально, і візуально на виробництві, на території фабрики, на території прилеглої до фабрики. І все це було відображено у актах перевірки. Було проведено кілька позапланових перевірок та одну планову перевірку. За результатами цих перевірок накладено відшкодування збитків з боку фабрики. У сумі вже там є кілька десятків тисяч, і крім того, наскільки я володію інформацією, зараз ще буде отримана інформація фабрики, буде дораховано ще певна сума, яку поки що я не можу назвати, тому що для цього треба розрахувати саму суму по даних, які отримуються від керівництва фабрики. Притягнуто посадових осіб, які вчинили правопорушення, до адміністративної відповідальності, виявлено ряд недоліків, на які видано приписи на усунення цих недоліків. І регулярно перевіряється виконання. Що знайшли? Які перевищення? І це були хімічні перевищення хімічних показників? Що це було? На досить вже жорсткому рівні була проведена перевірка. В результаті перевірки знайшли деякі недоліки у документах, відносно яких здійснюється скид забруднюючих речовин у водний об'єкт. А саме не було пронормовано ряд речовин, які на даний час внесено припис, і фабрика має їх пронормувати. Це вже керівництво фабрики дасть відповідь, чи вони це зробили, чи ще виконується, тому що саме припис знаходиться у стадії виконання. І крім того, кілька разів було встановлено скидання забруднюючих речовин без дозволу. Все-таки вертаю вас знову, Олеже Івановичу, до запитання. Наскільки суттєво були перевищені ті норми і що знайшли, які забруднюючі речовини? Перевищення було по тих забруднюючих речовин, які нормуються, а це саме біологічне споживання кисню і хімічне споживання кисню. По біохімічному споживанню кисню перевищення було до 2 разів, по біохімічному було 1,6 теж до 2 разів. Крім того, було знайдено метали, нікель, мідь, цинк, які не були пронормовані. Там концентрації були мізерні, у кілька десятків міліграм на дециметр кубічної води, але ми все-таки вжили заходів, щоб підприємство пронормувало складання цих речей. Олеже Івановичу, ви як фахівець можете сказати, ці перевищення, власне, ці порушення могли привести до того мору риби, про який ми говорили у квітні місяці минулого року? Як фахівець Державної екологічної інспекції, я не можу дати однозначні висновки, чи саме скидання цих забруднюючих речовин призвело до мору риби, але разом з тим я хочу відмітити про те, що забороняється скидання будь-яких забруднюючих речовин, які не внесені у норматив гранично допустимого скиду. Це документ, який підставою для скидання у водойму. Крім того, забороняється скидати речовини, які внесені, але з перевищенням встановленого нормативного гранично допустимого скиду. Звичайно, що порушення з боку фабрики були. Ми, коли почали проводити перевірки у кінці весни, на початку літа, то з'ясували, що очисні споруди не працюють у всіх ланках очистки, що було відображено в актах перевірки, на що було дано припис. Дякую за відповідь. Шановні представники підприємства, тепер прошу вас прокоментувати насамперед. То була чи не було кримінальної справи порушено? Позвольте, я прокоментую. Будь ласка. По даному вопросу было возбуждено уголовное дело. Вот. Ну, как бы, скажем так, никаких оснований для возбуждения уголовного дела я, по крайней мере, не вижу. Я, может быть, не юрист, я не прокурор, но никаких оснований для возбуждения, а тем более для того, чтобы объявить чрезвычайную ситуацию в целом районе Житомирской области, тем более, поскольку по руководящим документам, которыми пользуется в своей практике санитарно-эпидемиологическая служба, для объявления чрезвычайной ситуации должен быть зафиксировано стократное превышение концентрации загрязняющих веществ. Этого не было. То есть очень похоже на нагнетание какой-то некой искусственной истерии, понимаете, вокруг вопроса. По поводу очистных сооружений непосредственно по Нинковской фабрике. В 2012 году, когда компания наша зашла на
Понинковскую картонно-бумажную фабрику, производство находилось практически в уничтоженном состоянии. Все создавалось, все запускалось с нуля. Затем в 2014 году была полностью запущена с нуля линия переработки бумаги и картона для выпуска гофроупаковки. Значит, затем была приобретена еще одна бумагоделательная машина европейского производства и была установлена и пущена в работу. Это уже произошло в 2015 году. Значит, на каждом этапе повышения мощностей производства были предусмотрены мероприятия, которые должны были решать вопросы очистки, рекуперации наших всех сбросов и выбросов. Значит, в части очистки возвратных вод, которые мы выдаем, сливаем, значит, ежегодно проводились работы в рамках текущего ремонта. Но поскольку нам от Советского Союза и от того комбината, который был при Советском Союзе, достались очистные сооружения огромной мощности, по гидравлической нагрузке это 20 тысяч кубических метров в сутки. Это колоссальная мощность, куда уже был заложен модернизационный потенциал фабрики еще при Советском Союзе. И решалось цикл полной биологической очистки стоков с высокими нагрузками по ХПК, БПК и все остальное. И я разрешите. Пожалуйста. Значит, и в связи с этим нам не было необходимости эксплуатировать все эти мощности, поскольку у нас бы получились высокие удельные энергозатраты, эксплуатационные затраты на очистку наших стоков. Поэтому и работы по эксплуатации очистных сооружений и их поддержание к работоспособности велись поэтапно и внедрялись параллельно с пуском новых производств. Поскольку гофропроизводство никакой особо нагрузки в части загрязнения вод не несет, поскольку для своих нужд потребляет минимальное количество воды, там, может быть 40 кубометров в сутки, это максимально. Никаких высоких концентраций загрязняющих веществ, только гофропроизводства нет. Мы эти вопросы утилизации их решаем. И после пуска шестой машины на 2016 год нами были запланированы текущий ремонт очистных сооружений для того, чтобы мы могли обе линии, которые у нас параллельны и независимы, ввести в эксплуатацию, производить между ними переключения, тем самым добиться очистки сточных вод и дополнительно отстаивания воды в течение до 25 суток, что вполне достаточно при наших вхідних концентраціях. Зрозуміло. Ви досить детально все розповіли, а тепер я все-таки хочу Артема Олександровича звертати. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи правда, що Понінківська картонно-паперова фабрика взяла на себе і не могла не взяти на себе обов'язок або місію ще й очищати всі нечистоти, всі сходи самої Понінківської громади об'єднаної? Аня, я хочу дополнить Алексея. Вы задавали вопрос по уголовному делу. Оно было возбуждено. Несколько раз нас вызывали на допросы по этому уголовному делу. Это руководство фабрики или директора завода. Меня вызывали туда на допросы. Проводили следственные мероприятия по, наверное, это, скорее всего, проверки были по привлечению экологической инспекции в Житомирской области, Хмельницкой области. О результатах этих проверок Олег Иванович рассказал, что были там некоторые нарушения, но незначительные, которые там не могли привлечь к мору рыбы. Значит, по нашим обязательствам мы говорили, что мы открыты, мы как поддерживаем свою гражданскую позицию, мы готовы, мы здесь живем, мы осуществляем свою хозяйственную деятельность на территории Понинковской громады. Мы готовы помогать делать этот мир лучше, очищать реку. Чи правда, что вы вымушены это делать, потому что система так сделана? Позвольте, я вам расскажу, поскольку я эксплуатирую эту систему. Значит, ситуация сложилась каким образом? Исторически сложилось, что вопрос очистки хозяйственно-бытовой канализации поселка решала Понинковская картонно-бумажная фабрика. Ну, и это замечательно, поскольку нам для того, чтобы поддерживать биологическую очистку, нам необходим ряд некоторых элементов. Нам надо иметь фосфор, нам надо иметь азот, нам надо иметь кислород, мы его вносим с помощью аэратора, скажем. Вот. И мы принимаем. Даже я вам больше скажу, если бы нам
территориальная громада могла дать больше стоков, мы бы были ей благодарны, поскольку интенсификация произошла бы нашей биологической чистки. Тобто ви зацікавлені в тому, щоб містечко розвивалося? Розвивалося, да. Угу. І вопроси очистки хозяйственно-бытовой каналізації для нашого предприятия совершенно не являються какой-то трудностью, а наоборот, помогают наші технології более интенсивно решать вопрос биологической чистки. Мы не будем вынуждены оставить там 25 суток в резервуаре воду для того, чтобы все процессы биологической очистки были завершены. Нам буде достатньо меншого кількості часу. Дякую за відповідь. Я хотіла би все-таки, Олеже Івановичу, запитати у вас, чи лише одне підприємство є забруднюючим в цьому регіоні? Чи маємо Полонський район, Понінківська громада, Полонська об'єднана територіальна громада? Ще у квітні, коли гостро постало питання в регіоні щодо річки Хомора, нами спільно з облрибоохороною області та облводресурсами було обстежено річку Хомору від Грицівського перехрестя, фактично від Семета Гриців і до впадіння її на території Житомирської області. І було встановлено, що крім вище згаданої фабрики, у річку здійснюється скидання неочищених вод із зливової каналізації у місті Полоному. І саме там на той час були найбільші перевищення гранично допустимих концентрацій у річці Хоморі. Річка Хоморець, яка є притокою Хомори у місті Полоному, зазнає значного навантаження зливовими стоками. Також у місті Полоному є комунальне підприємство водоканалізаційного господарства, яке на даний час знаходиться у режимі банкрутства, у стадії банкрутства, і там проводиться реконструкція. В результаті того, що проводиться реконструкція, відключена біологічна очистка, і фактично води з деякою механічною очисткою потрапляють у річку Хомору, що призводить до також забруднення річки Хомора. І зазначу, що якщо скид Понінківської фабрики на даний час близько 1000 метрів кубічних на добу, мабуть, так? 1000-1200. Так. Угу. То при ліміті 1045 метрів кубічних на добу водоканалізаційне господарство скидало навесно до 1700. Тобто перевищення і по ліміту, по об'єму, а також перевищення по біологічному споживанню кисню, по хімічному споживанню кисню, по фосфатах були. І причому більш значні перевищення, ніж сама фабрика. Там перевищення було 5 у 20 разів. Дякую за відповідь, Олеже Івановичу. Після наступного сюжету я попрошу детальніше прокоментувати ситуацію щодо того, що відбувається в Полонській міській об'єднаній територіальній громаді, Олександра Михайловича, та спершу сюжет. Хомора, Случ, Горинь разом зі своїми притоками за останні роки не лише обміліли, а й перетворилися на водні артерії, в яких ледь жевріє життя. Така ситуація стала наслідком збігу низки чинників. Один з них – природний. Зміна клімату, маловоддя і не одне посушливе спекотне літо поспіль. В 14-15 роках повені як такової не було, і відповідно і промивки не було, ні водосховищ, ні русла річки. Проте і цей чинник – наслідок діяльності людини, викликаний парниковим ефектом. Правда, це проблема глобальна, але навіть без неї локальних проблем на Полонщині хоч греблю гати. Однією з найвагоміших є стан очисних споруд Полонного та Понінки. До останніх руки не доходили десятками років. У нас така проблема була, і вона дійсно була дуже велика, тому що протягом багатьох років очищення річки не проводилося. Ніхто на ці відстійники не їздив, там ніякої роботи не було. Та й роботи чи то з будівництва, чи то вже з реконструкції очисних Полонного не перший рік ніяк не можуть завершити. Коли вони запрацюють в повній мірі, чиновники сказати не беруться, але запевняють, після завершення робіт споруди, що очищають відходи Полонного. Після завершення робіт повинні збільшити і потужність очисних споруд, і якість води, яка буде виходити вже з них. Та доки на очисних Полонного тривають роботи, тим, хто нижче за течією, не надто комфортно. В нас особисто, так як ми живемо нижче по течії, дуже багато питань є до Полонного. То їхні очисні споруди. В райдержадміністрації констатують. І воно якби комплексна проблема. В цілому і фабрики, в цілому так само і Понінківської громади, в цілому так само Полонському районі. Треба доопрацювати очисні споруди як Полонського каскаду, так і, зрозуміло, треба відреставрувати очисні споруди Понінківської громади.
оскільки там досить велика площа, і туди досить великі мають впроваджуватися інвестиції. Але разом з тим розводять руками. Грошей на те, щоб вирішити проблеми очисних цих населених пунктів, у скарбниці району немає. Тож і програм, спрямованих на це, навіть не розробляли. На Полонську громаду і на Понінківську громаду, враховуючи колосальний дефіцит бюджету, ніяких не приймали. З огляду на це, вирішення проблеми очистки малих річок Хмельниччини, на думку чиновників районного рівня, можливе тільки за умови цільового співфінансування із різних джерел. Для вирішення, повністю вирішення цього питання, тих потужностей фінансових, на жаль, немає. Я думаю, що повинні працювати як державний бюджет, якась повинна бути, можливо, комплексна програма для захисту малих річок України. І тоді спільними зусиллями, я думаю, що це питання вирішено. А доки чиновники шукають гроші на порятунок річок, природа як може намагається відновити баланс самотужки, напуваючи спраглі річки рясними дощами. Нагадаю глядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Це тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про те, хто забруднює річки Хомору, Случ, Горинь, та як ми можемо вплинути на те, аби все-таки ті річки відновити, вдихнути в них нове життя. Я прошу до слова Олександра Михайловича Коблая, керуючого справами секретаря виконавчого комітету Полонської міської об'єднаної територіальної громади. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, скільки років вашим очисним? Я не готовий сказати, скільки років очисним. Я хочу сказати, що очисні, міські очисні споруди тільки в режимі реконструкції вже функціонують з 2009 року. У 2009 році було розпочато реконструкцію. Об'єм робіт по реконструкції очисних споруд передбачав вартість на той час біля 7 мільйонів гривень. На сьогоднішній день освоєно 4 200 000 гривень, проведено робіт по реконструкції. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку. І це кошти, ще які прийшли, якщо я не помиляюся, в 2012 році, так? На сьогодні вони освоєні. Ну і на сьогоднішній день вирішується питання подальшого фінансування і співфінансування з бюджетів різних рівнів для того, щоб провести роботи, які ще необхідно для завершення реконструкції. Чи прораховували, скільки зараз коштують очисні? Якщо в 2009-му це було... Я зразу дам відповідь. Для того, щоб завершити реконструкцію, необхідно більше 4 мільйонів гривень. Тобто, там, з урахуванням того, що ціни, курс долара і так далі, то для того, щоб зробити мінімум робіт, для того, щоб зафункціонували нормально очисні споруди, необхідно ще більше 4 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, а от власне за те, що говорив Олег Іванович, за водоканал, чи це ми говоримо про одне й те саме підприємство? Так, я вам зараз доведу офіційну інформацію, так як я не фахівець в цій галузі, але в мене є на руках офіційна інформація Полонського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства про роботу очисних споруд на сьогоднішній день і яка робота була проведена в 2016 році. В 2016 році продовжувалися роботи по реконструкції очисних споруд. За цей рік зроблені наступні роботи. Утеплено приміщення біофільтрів та приміщення грабельних решіток. Відремонтовано покрівлю приміщення біофільтрів, зроблено внутрішнє освітлення залу біофільтрів, проведено завантаження біофільтрів полімерами, побудовано мулові майданчики, встановлено блок аерації усереднювачі, проведено огородження територій. На очисних спорудах працює на сьогоднішній день 9 працівників. Щоденно проводиться контроль за роботою очисних споруд. Один раз на квартал атестованої лабораторії проводиться повний аналіз якості вод, що скидається в річку Хомору. Очисні споруди працюють в штатному режимі. Скиди здійснюються в межах норм гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин. Для нормального функціонування очисних споруд необхідно провести ще такі важливі наступні роботи.
Необхідно ще побудувати один вторинний відстійник стоків, оскільки діючий вторинний відстійник функціонує зі значним перенавантаженням. Необхідно також встановити додаткову електропідстанцію для забезпечення резервного оживлення, обладнання очисних споруд, встановити систему опалення приміщень біофільтрів для нормального життєдіяльності біоорганізмів, обладнати власну лабораторію відповідно до встановлених вимог для проведення постійного контролю за показниками скидів у річку Хомора та оперативного реагування на зміну цих показників. А чи є на це все гроші в об'єднаній тергромаді? Цього буквально кілька днів тому, я чому запитую, тому що кілька днів тому на колегії Хмельницької обласної державної адміністрації говорилося про те, що майже півмільярда гривень лежить на рахунках об'єднаних територіальних громад всієї Хмельницької області. І чимало коштів навіть не починали, не намагалися використовувати об'єднані тергромади. Яка ситуація у вас? Тому що, з одного боку, минулого тижня у нас була сесія обласної ради, де депутати билися за 50 мільйонів, а тут майже 50 мільярдів. 50 мільярдів – це не кошти, які надані лише Полонській об'єднаній громаді. Зрозуміло. Це кошти, які виділені на підтримку об'єднаної громади області. Мільярди чи України. Півмільярда, перепрошую. Півмільярда. Це, напевно, на всі об'єднані громади України. Півмільярда на Хмельниччину. На Хмельниччину. Угу. На сьогоднішній день вирішення питання реконструкції – це кошти, які освоювались підприємством, що виграло в свій час відповідний тендер. І це кошти, програма була з Державного фонду розвитку, і вони ніяким чином не перепліталися. Тобто використати ось ці кошти, просто немає механізму, який наданий на підтримку об'єднаних територіальних громад. Але на сьогоднішній день буде вирішуватись питання для того, щоб кошти залучати і зробити все можливе, щоб використати і по можливості пустити і для того, щоб реконструювати ці очисні споруди. Тому що дійсно це проблема і проблема велика для міста. Скажіть, будь ласка, за цей рік, за 9 місяців, можливо, у вас є дані, чи виконаний бюджет об'єднаної територіальної громади міської Полонської, можливо, перевиконаний? Я це не можу сказати, тому що це питання трошки не до мене. Скажіть, будь ласка, шановні гості, та інформація, яка прозвучала вкотре з вуст депутата Верховної Ради про те, що Хмельниччина отруює життя Житомирської області і річки. З тієї інформації, що у вас є, ви вірите, що так? Можливо, знаєте? Чи справді ті викиди, ті скиди, які здійснює полонне, здійснює Понінка, могли привести до таких результатів? Напередодні, знову ж таки, Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області спільно з рибоохороною Хмельницької області і Хмельницьким обласним управлінням водних ресурсів було проведено обстеження річки Хомора на межах протікання Полонського району. Було відібрано проби у місті Полонному, у Семета Понінка та близько до межі витікання вод річки Хомора на території Житомирської області. А також було проведено вже часткове обстеження річки Случ і було проведено відбір проб для досліджень неподалік від витікання річки Случ за межі області. Саме тому, що ці річки об'єднуються у Житомирській області і саме тому, що скарги на те, що забруднення можливо з обох річок і саме, як говориться, з території Хмельницької області. Тому було обстежено. На час обстеження було проведено інструментальне вимірювання місту кисню одразу ж. І хочу зазначити, що при мінімальному місці кисню у поверхневих водах 4 мг на дециметр кубічний на час проведення обстеження і вимірювання було зафіксовано найнижче. Це було близько 7 мг на дециметр кубічних, а як правило, це було від 8 до 10 мг на дециметр кубічних. Що в Случі, що у Хоморі, у різних ділянках, де проводилося обстеження. І на даний час якраз тривають інструментально-лабораторні дослідження відібраних проб поверхневих вод.
Але вже за першими показниками, які дослідили, я поки ще без протоколу, але попередньо хочу сказати, що ситуація порівняно навіть з тою, яка була весною, оздоровилася. Води у річці зараз стало і у Случі, і у Хоморі більше, тому що почалися осінні опади. І на даний час, до речі, теж жодних фактів загибелі риби на території Хмельницької області не було виявлено на час обстеження. І я хочу сказати, що все-таки вода у річці зараз піднялася, води більше, і на даний час ми не виявили передумов для того, щоб загибли водно-живі ресурси, і поки що не встановлено фактів того, що вода має сильне забруднення. Як це відбувалося, побачимо в наступному сюжеті, і далі продовжимо розмову. Понінківська картонно-паперова фабрика, котра свого часу стала містоутворюючим підприємством, нині з немалими потугами намагається відродитися. За роки занепаду проблем накопичилося чимало і на самому підприємстві, і у місті. На плечі нових власників Понінківського картонно-паперового комбінату проблеми очисних несподівано лягли одним із найважчих тягарів. І не лише очисних підприємства, адже і система очистки відходів містечка, і система підприємства об'єднані в одне ціле. Тож і вирішувати їх довелося паралельно. Очільник Понінківської об'єднаної територіальної громади констатує. Практично цього року фабрика взяла на себе всі ці зобов'язання за свій власний кошт. Вони відремонтували всі відстійники. На даний час більше 90% роботи по очисних спорудах не зроблено. У реконструкцію очисних споруд за останні роки Понінківська картонно-паперова фабрика вклала понад 2 мільйони гривень. Нині, за словами фахівців підприємства, потужність системи може переробляти в рази більше відходів, ніж наразі виробляють і місто, і фабрика. При цьому за умови ремонту однієї нитки очисних її повністю має можливість дублювати інша. Очисні сооружения Понінківської картонно-бумажної фабрики представляють із себе комплекс мощністю 20 тисяч кубічних метрів стоков в сутки. Значит, выполнены они в виде двух линий, которые могут действовать независимо друг от друга. И, значит, условно делят пополам. То есть можно на одной линии 10 тысяч кубических метров стоков очищать как бы без потери качества технологий. Незважаючи на ці заходи, екологи Хмельниччини все ж знайшли огріхи у роботі очисних підприємства. Наразі Понінківський картонно-паперовий комбінат запевняє. Виповнили ще ряд пунктів, які нам були приписані. Та попри це, довкола Понінківської паперової фабрики два тижні тому знову спалахнув скандал. Із трибуни Верховної Ради України пролунав черговий депутатський запит. Днями знову трапились викиди отруйних речовин, масова загибель риби, люди не можуть користуватися водою. А нагадаю, що крім всього іншого, і таке місто, як Новоград-Волинський, 56 тисяч людей також користуються водою з річки Случ. Люди хворіють, водою користуватися не можна. Це звернення, цей виступ вважати депутатським запитом. Інших важелів впливу депутатів немає. І заклик. Зупинити діяльність цього підприємства на час розслідування. В той же час на Держекоінспекцію Хмельницької області надійшов офіційний лист, в якому Баранівська міська рада Житомирської області стурбована масовим мором риби. Просить втручання екологів Хмельницької області. Реакцією на нього став оперативний виїзд представників усіх дотичних до вирішення цієї проблеми служб Хмельниччини на перевірку гіпотетичних забруднювачів. Обстеження показали. Обстежено річку Хомору у районі протікання від Гамарнянського водосховища, місто Полонне, саме Тепонінка і до межі Житомирської області. І станом на сьогодні слідів загиблі водно-живих ресурсів не виявлено. Разом з тим відібрано проби води для проведення інструментально-лабораторних досліджень і проведено прямі вимірювання кисню. За показниками прямих вимірювань кисню, кисень у нормі на рівні 8-10, зокрема на деяких ділянках 11 мг на дециметр кубічний, при мінімально допустимому місці 4 мг на дециметр кубічний, що свідчить про те, що на даний час вода в річці не може припустити до загибелі водних живих ресурсів за показниками кисню. А по інших показниках будуть проведені детальні дослідження. На даній території обстеження майже
по всій річці Хомора фактів замору риби не виявлено. Підняття рівня води задовільний для зимівлі водних біоресурсів. Якщо річка в межах Хмельниччини чиста, то чому ж гине риба на Житомирщині? За відповіддю довелося рухатися нижче за течією Хомори аж до Случа. У Мирополі, що знаходиться вище по річці за Баранівку, нашій знімальній групі вдалося знайти одну із підказок. Чому ж в Случі на Житомирщині гине риба? Річка вонюча. В річці плаває, що хоч. Риба загибла є постійно. Наші рибаки збиралися в селищній раді в Мирополі. Дві неділі назад схід села робили, ну, до їх ніхто не приїхав, не з керівників ніхто. Вони посиділи, підождали і роз'їхалися. Вони хотіли показати, якраз як самольоти крупили. Самольот крупив, носив гербіциди, щоб соняшник висушити під жнива, щоб його зібрати сухим. Тут було біло риби. Дзвонив я в екологію в Житомир, в обласну, дзвонив я в міліцію. Вони сказали, що вони некомпетентні в цьому. І вони нічого не мають права сюди вмішувати, бо це агрофірми. Однак підтвердити чи спростувати звинувачення, адресовані житомирським аграріям, а також несправним очисним Баранівки, фахівці із Хмельниччини навідріз відмовляються, пам'ятаючи скандал піврічної давнини та звинувачення у перевищенні повноважень. А доки винуватців не встановлено, річка продовжує нести свої нечисті, а можливо і отруйні води у Дніпро. Артеме Олександровичу, хотілося б почути ваші міркування. Запит депутата Верховної Ради України – це такий метод ведення економічної боротьби, чи, можливо, щось інше? Чи, можливо, намагання використати такий привід для того, аби вибити додаткові кошти з бюджету на ті чи інші цілі? Інтересний вопрос, Ань. Я вам відповідаю, я не політик, я производственник. Я можу говорити цифрами, я можу говорити фактами. Полгода назад, да, там, перший раз произошов этот мор риби. У нас начались проверки. По-моєму, за этих полгода у нас 3 или 4 проверки було. Это 3 неплановых и 1 плановая проверка. Результаты проверки есть. Опять же, повторюсь, Олег Иванович их озвучивал. Причина гибели рыбы, как бы, фабрика стать не могла, да, сбросы фабрики. Что еще? Ну, тут можно добавить, люди же, понимаете, они как, они мыслят так ассоциативно, они где-то запах почувствовали, да, они считают, что все, значит, тоже что-то смертоносное в речку течет. Где-то развился больше анаэробный процесс, пошел запах. Ну, инструментальные исследования показывают, что там превышения нет. Но если воняет, значит отравляет. Ну, выводы, понимаете, делают вот так. С момента первой гибели рыбы, да, будем так говорить, мы ежемесячно проводим мониторинг своих сбросов, и мы понимаем, что как бы они причиной загибели этой рыбы стать не могли. Как бы. Ну, мы для себя это понимаем. Технологию процесса производства бумаги мы тоже знаем. Попри те, що запит пролунав в першій декаді жовтня, ми намагалися знайти хоча б якесь відео з житомирських телеканалів, яке підтвердило те, про що говорить Володимир Литвин, але ні наші колеги з філії Житомирської національного телеканалу України, ні інші представники інших каналів Житомирщини нам такого відео надати не змогли і почули від нас вперше про такі факти. Разом з тим, Олександре Михайловичу, як ви вважаєте, чому відбувається такий інформаційний ажіотаж довкола Хмельниччини, довкола річок нашої області, ну, такий спір між двома областями? Ну, я прокоментувати це якось так конкретно не зможу. Можливо, це політичні ігри, можливо, це бізнесові ігри, які впутують нас як громаду, впутують виробників. Ми цього просто можемо і не знати, але нас можуть просто використовувати в якихось там іграх політичних, бізнесових і так далі. Я так думаю, що причин якихось таких, щоб дійсно вони тягли за собою екологічну проблему, немає. Тому що, ну,
наша ж громада і містечко невеличке, і ми теж зацікавлені, щоб ці очисні зафункціонували, тому що це наша територія, це наші люди і це наша річка. І ми ніяким чином не хочемо її використовувати тільки для того, щоб скидати туди води. Ми далі йдемо в ту річку і купаємося в ній. І на сьогоднішній день, опять-таки, з річки Хомора наше Полонське водопровідне каналізаційне господарство бере воду для міста. Так що ми ніяк... Що найперше зацікавлені в тому, аби воно було правда, чисто. Ми беремо вище по течії, але це не означає, що ми так от похабно до неї відносимося, до цієї річки. Ми самі зацікавлені, щоб ця річка була гарною і нашою річкою Хомора, яка протікає через все місто. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а чи бачите ви ресурси в об'єднаній територіальній громаді для того, аби виділити кошти на якусь цільову програму на очищення, на підтримання екологічної ситуації, і, зокрема, на підприємствах і загалом, аби очистити ті малі річки і малі притоки, які живуть Хомор? На сьогоднішній день керівництво об'єднаної громади територіальної, виконавчий комітет, депутатський корпус працюють всі для того, щоб питання водозабезпечення, яке в нас теж дуже гостро стоїть в місті, і питання водовідведення, яке, як бачите, теж воно під знаком оклику, було вирішено якомога оперативніше і докласти до цього максимум зусиль, робити любі проекти, затверджувати любі програми, фінансувати, добиватись коштів з різних джерел і співфінансувати з місцевого бюджету для того, щоб ці питання були вирішені. Це тільки на користь нашої громади. Ви вважаєте, що депутати об'єднаної тергромади разом зі старостами прийняли би рішення за, якщо б була така державна або ж обласна програма? Однозначно тільки. І знайшли фінанси, співфінансування? Обов'язково. Скажіть, будь ласка, пане Артеме, як вже скільки вкладено? Понад 2 мільйони чи вже більше за цей час? Понад 2 мільйони. Я зараз вам не готов сказати точну цифру, але по состоянию на июль 2016 року та цифра превышала 2 мільйони. Тут треба заметити, ця цифра була вложена в рамках плана текущого ремонту, який був розроблений в початку року. И никаких еще событий относительно загрязнений речки и всего остального не было. Это был наш, ну скажем, естественный шаг, это был наш план на 2016 год. Но в связи с особой ситуацией, которая сложилась, ну, была поставлена задача интенсифицировать процессы, найти какие-то решения. Ну и известно в инженерной практике, что очистные сооружения вот данной технологии, как и у нас применяется, имеют ряд недостатков. Потому что у нас огромные биологические пруды, огромная площадь, 1,2 гектара каждый, таких 4. И со временем происходит накопление осадка на дне данных биологических прудов. И начинаются анаэробные процессы со всеми вытекающими последствиями. Выделяется метан, выделяется сероводород, конечно, запахи то появляются неприятные. То треба вытягивать периодично. Да, нами было принято решение использовать как бы, доступные методы борьбы с такими явлениями. Мы приняли решение переместить сырой осадок на выделенные иловые карты, которые являются местами удаления отхода. И с помощью земснаряда, грунтнасосом осуществляем удаление сырого осадка, что в дальнейшем нам даст еще интенсификацию наших. И уйдем от анаэробного процесса в сторону аэробного, что в принципе будет... Ну, власне, я так розумію, и всі ці процеси мають привести до того, що і пахнути має воно менше. Так, да, то есть і запаху буде менше, оскільки процеси почнуть просіти аеробний, відповідно, не буде такого. Скажіть, будь ласка, чи плануєте в наступному році ще вкладати в очисні, які свого часу були одними з найпотужніших на території України? Ну, скажімо так, острої необхідності в цьому нет. Я сейчас свободно в течение суток очищаю 10 тысяч кубометров, при том, что загружено мы на 10%, то есть 1000-1200. Мне одной линии достаточно для решения, 10-кратного решения одной и той же задачи. Можно выложить, конечно, сделать резервную линию на всякий случай, как говорится, зарезервировать свое оборудование. Ну, это будет обсуждаться и приниматься решение о целесообразности данных мероприятий, я думаю, в начале и в конце этого года, в начале. Тобто все залежатиме від того, наскільки підприємство потужно працюватиме, так, Артем Олександрович? Ну, скоріше всього, да. Зараз частично у нас от вторая резервна лінія, вона виведена в легкий ремонт.
Ну, как бы такой необходимости острой дальше продолжать какие-то капиталовые вложения туда нет. В принципе, они работают. Скажите, пожалуйста, чи чекаєте чергових перевірок після депутатського запиту? Перевірка, ми завжди раді співпрацю з контролюючими органами. Вони нам можуть дати дуже правильне направлення рухання, роблять підказки, роблять, ну, це все, це замечательно, це обмін опитом, можна сказати. Об'ясняють нам найкращі доступні технічні методи очистки і так далі. Доводять, от при плановій перевірці мені були предоставлен сборник, который выпускает Европейский Союз, наилучшие доступные технические методы сжигания топлива в энергетических установках. Власне, ознайомлений, значит, узброєний. Що ж, на сьогоднішній момент тема вичерпана. Дякую всім, хто був з нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.